Ольга Рябоконь живе в одній кімнатній квартирі. За лютий жінка заплатила близько 700 гривень за опалення. Загалом комунальні послуги пенсіонерці обходяться в 1500 гривень. Говорить, опалення можна вимикати, адже на вулиці тепла погода. І не треба топити. Не треба топити. Навіщо це гаманці трясти? Навіщо, якщо теплинь така на вулиці? Будуть морози, хай би включали. Нехай регулюють. Зими, вважай, не було, а гроші то платимо. Для мене, як для людини, яка працює дуже багато, в принципі, не проблема прийти додому, тепліше вдітися та лягти спати. Але якщо в квартирі є маленькі діти або літні люди, які не виходять, то я вважаю, що їм дуже холодно і некомфортно. Але якщо брати на увагу те, що за опалення платити не дуже, скажімо так, дешево, це недоступна така для нас опція, скажімо, то можливо, має сенс вже вимикати опалення. Якщо вимкнуть опалення, то я зможу перетерпіти. Директор приватного акціонерного товариства Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кішко говорить, з початком та закінченням опалювального сезону визначається виконком міської ради. Наразі ТЕЦ знизили температуру теплоносія з 5,9 до 40 градусів. Що стосується скарг, на слідуючому тижні обіцяють зниження температури, а зупинити станцію – це мінімум тиждень для того, щоб почати знову опалювальний сезон. Це неможливо. Людині буде виставлятися тільки та кількість теплоносія, яка врахована лічильником. Місту Миколаєву дуже повезло в цьому плані, що 97% наших споживачів вони обладнані тепловими лічильниками. І тому нарахування буде відбуватися згідно показань лічильника. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, рішення щодо припинення опалення вже є. Ми очікуємо, щоб підвищення температури середнього добове було більше 8 градусів, і тоді ми приймаємо рішення. Рішення підготовлено, члени виконкому погодилися з тим, що воно буде прийнято в телефонному режимі. Як тільки ми бачимо, що у нас температура 3 дні позитивна плюс 8 середньодобова, одразу приймається таке рішення. Понеділок буде найхолоднішим днем. Вночі, в ніч проти понеділка буде 1-6 морозу, а в день лише до 10 градусів тепла. Надалі 17 буде ще прохолодно, а вже потім почнеться поступове підвищення температури. Таким чином, ми зараз маємо аномальне тепло, температури відповідають у другій половині квітня, а після похолодання ми просто повернемося до нормальних для цієї пори значень температури. За прогнозами синоптиків, в п'ятницю буде найтепліший день. Денна температура по області становитиме 16-21 градусів, у Миколаєві – близько 20. З понеділка температура впаде до 6 градусів. Ніна Булах, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.